Пропоную приготувати згущене молоко, я знаю, що всі обожнюють, і воно таке якесь у нас в крові. Насправді за кордоном так не багато це люблять, але у нас, мабуть, не було супер багато солодощів. Якось це було єдиний такий простий легальний спосіб поїсти щось солоденького. І я знаю, ці цукерки корівка, в яких було згущене молоко, і це воно все разом в нашій культурі. Воно таке згущене, згущене, згущене. Я, якщо чесно, одного разу, коли я займався виробництвом варення, я поєднував всі різні смаки, поєднував апельсин з лавандою, полуницю з м'ятою, дуже багато різного всього робив. І одного разу я знайшов на сайті французькому такий рецепт, він називається варення з молока. Я приготував його і думав, що це варення з молока, воно в мене не густіло, я годин 15 його варив, а потім в кінці вийшла згущенка. Французи називають згущене молоко варенням з молока. Як його треба робити? Насправді максимально все просто. Ви можете там експериментувати, поєднувати молоко з вершками, для жирності, для всього, для всього, для всього. Найпростіший спосіб. Берете молоко 300 мл, додаємо 100 грамів цукру, і варимо на дуже повільному вогні. Якщо хочемо зробити якийсь рок-н-рол, додамо ваніль, і у нас буде покращене звичайне молоко. Єдине, що я можу сказати відразу, якщо додасте багато цукру, а трішки там будете його випарювати не 50 хвилин, наприклад, години півтори або дві, то інколи буває таке, що звичайне молоко починає сахаритися по тій причині, що ви додали забагато цукру. Якщо хочете зробити вообще суперкруте звичайне молоко, використовуйте ГФС або глюкозно-фруктозний сироп. Якщо ви додасте його, то ніколи ваше звичайне молоко не засахариться. Єдине, що вам можливо його купити в магазинах важко, але ви можете замовити в інтернеті і готуйте згущене молоко, насолоджуйтесь, кайфуйте, скільки абсолютно ви захочете. Одним словом, це додали, чекаємо 50 хвилин і будемо додавати вершкове масло. Коли молоко покипіло, зменшилося трошки в об'ємі, додаю вершкове масло для того, щоб було більше жирності. Якщо ви хочете не додавати вершкове масло, ви можете додати відразу молоко з вершками, змішати, воно буде такий мати гарний, жирненький післясмак. Домішали, взяли банку. Наше звичайне молоко трішки рідкувате, але нічого страшного, з часом воно охолоне і стане таким, як в магазині, тому не бійтеся. Ароматна, прекрасна, ванільна, смачна, домашня. Згущене молоко готове.